Македонія майже в НАТО. У Брюсселі підписали протокол про вступ країни до Альянсу. Який шлях довелося пройти македонцям і чи лишаються двері відкритими для України, з'ясовувала Олена Абрамович. Це питання не було само собою зрозумілим чи хоча б дуже ймовірним, сказав македонський міністр закордонних справ перед підписанням протоколу про вступ до НАТО. Дійсно, уряду довелося знайти спосіб владнати суперечку з сусідами, греками, і погодитись змінити свою назву. Довелося переконати македонський народ, що це непоганий компроміс, і організувати референдум, який ледь не провалився. Вмовити парламент та заплющити очі на незгоду президента. Шлях був непростим, проте в Альянсі зусилля Македонії оцінили. Взявши на себе вирішення цієї довготривалої суперечки, Афіни та Скоп'я зробили життєво необхідний внесок у стабільність та безпеку в регіоні. На цьому шляху були виклики і складні компроміси, але відданість демократичним цінностям і реформам сприяли такому результату і прогресу. Протокол про членство Македонії в Альянсі підписали посли усіх країн-членів. Далі справа з ратифікацією парламентами цих держав. Грецький має проголосувати це питання уже за два дні, 8 лютого. Наберуть чинності й конституційні зміни в Македонії. Країна матиме нову офіційну назву – Республіка Північна Македонія. За кілька днів ми нарешті залагодимо останню суперечку із сусідами. Наші кордони незмінні, і думаю, ми можемо бути фактором стабільності у регіоні, який досі стикається з певними проблемами. Македонія стала 30-ю країною-членом НАТО, і Альянс готовий розширюватися далі, запевнив генсек. Сьогоднішня історична подія демонструє, що двері НАТО відчинені для демократій, які готові і хочуть виконувати завдання та цілі Вашингтонського договору і розділяти обов'язки членства. Проте без вирішення територіальних суперечок з сусідами до блоку не беруть. Саме тому Македонії довелось змінити назву. Щодо України, чи очікують на завершення війни на Донбасі, цього вголос ніхто не каже. Та аби рухатися вперед до зближення з Альянсом, конче необхідно владнати суперечки з Угорщиною, яка, нагадаю, уже більше року блокує засідання Україна-НАТО через незгоду з українським освітнім законом. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».